Прекрасна сирена Ірена, Літня жінка в чорній сукні, худа й висока, на вигляд дуже старовинна, дружина відомого терапевта, професора Маркевича, тихо підійшла до дверей дочиної кімнати й постукала. «Ірінок, тобі можна? півголосом спитала вона, відхиляючи до кімнати двері. Тиша в помешканні була майже абсолютна. Прийом у професора кінчався, та й кабінет його містився зразу коло парадних дверей у протилежному кінці до їдальні, де горіла лямпа під широким матерчатим абажуром, що давав світло тільки на стіл і вузьку просторінь коло нього. Дубові стільці попід стінню здавалися темними, кам'яними, картини, копії з Айвазовського. Ледве ясніли у золочених храмах, повішаних за принципом симетрії, а довгий годинник червоного дерева з величезним вагатлом м'яко цокав до пари застиглому світло над столом. Заході, відповіла дочка. Тоді Марія Миколаївна переступила поріг і зразу ж причинила за собою двері, щоб не вихолоджувати дочиного покою. Де температура завжди була на п'ять ступнів вища, ніж у цілому помешканні. Ірен любила тепло, власне, органічно не могла терпіти холоду, Тимто для її групки встановлено спеціальну норму палива. Ірен напівлежала на совці і читала, не підводячи від книжки очей. Мати сіла поруч і промовила по російськи вже незабаром восьма. Ну спитала Ірен, дочитуючи речення. І сьогодні четвер. Так, знаю, сказала Ірен, відсуваючи книжку. Мамо, ти хвилюєшся більше за мене. Е, ну, улесливо промовила мати. Але мене це трохи дивує. Він буває в нас уже півроку. Я знаю, що ти проти нього нічого не маєш, власне. Він прекрасна партія, показний із себе, на становищі, з безперечним майбутнім. Знаю, урвала Ірен. Про це ми з тобою вже говорили. Вибач, Іро, але я не розумію цієї повільності. В наш щастя робиться швидше. Ну, спитала Ірен, і я боюсь, що щось станеться. Не забувай, що вас уважають за наречених. З цим ми повинні рахуватись, а той четвер він не приходив зовсім. У нього було засідання, поволі відповіла дочка, а в суботу ми були з ним у театрі, коли тебе це цікавить. Марія Миколаївна неймовірливо похитала головою. Не забувай, що тобі вже двадцять дев'ять. Справа втім, мамо, сказала Ірен різко. Що він працює зараз над великою роботою, він мусить її спокійно закінчити. В цій роботі його майбутнє, про яке ти казала, якщо я не посідатиму, то можу тільки відштовхнути його. Знаєш, цих учених, для них робота передусім, на це треба зважати. Я мушу тепер же показати йому, що можу підтримати його, поступитись до певної міри собою, своїми інтересами, а коли він роботу закінчить. Це, може, через рік буде, хоч і через два. Яка ти примітивна, мамо. Я бажаю тобі добра, а потім помешкання, цей об'єднаний житлокооп хоче нас ущільнити. Кімната, яку ми призначили Юрію Олександровичу під загрозою, може запропонувати йому перебратись до нас тим часом? Кімнату тим часом можна заселити якоюсь родичкою чи кимось іншим. Відповіла Ірен, і до цих розмов більше не повертатись. Марія Миколаївна підвелася. Не гнівайся, Ірен. Ти знаєш, що я пережила під час твого першого заміжжя. Я не можу тепер не турбуватись. І вона вийшла накривати чай. Ірен закурила і сіла. Сьогодні вона вирішила не перевдягатись. Синя шаївотова спідниця і біла англійська кофточка надають їй поставі стрункостей інтимностей, Пофарбований в яснорудуватий колір волосся хай лишиться трохи розкуйовджене, така недбалість посвідчить за простоту й товариськість взаємин треба тільки напахтитись тонко і різко, бо пахощі підкреслюють тіло, стелють до нього непереможно принадний шлях. Вони створюють безпосередній, слива духовний, але любовний зв'язок між тілом, що вилучає їх, і тілом, що вдихує, Обовивають чуття м'якими і теплими маревами, дають спізнати любовну мрію як витончену й далеку реальність. Вона засвітила лямпу при туалеті з потрійним дзеркалом, а лямпу під совкою зразу ж погасила. Ради вигоди й зручності, в її кімнаті коло кожної меблі, що могла бути ввечері потрібна, в тій чи іншій формі прироблено електричну лямпку, колосовки, туалету, дзеркальної шафи, ліжка, закритого параваном у східні розводи, не згадуючи вже за висячу лямпу в формі блідорожевого ліхтаря, та Ірена ніколи не дозволяла двом лямпкам заразом горіти. Бо на повну міру перебрала від матері крайню ощадливість, відповідно перевтіливши її в приємну акуратність, затишний і теплий порядок був у її хаті, де вона сама й прибирала, попіл з її цигарки ніколи не падав інде, крім мушлі попільниці. Навіть панувала якась внутрішня стрункість у безладді на етажерці з безділлям, де стояла дрібна старовина, навіть маленькі хінські бовванці. Та чудернацькі гіндуські божества. Поруч на спеціальному столику вишикувано тринадцятеро робілих слонів, від чималого, з дециметр заввишки й кінчаючи крихітним, як півмізинця. От і все гаразд. подумала Ірен, пильно оглянувши себе в дзеркало. На тридцятому році свого життя, завдяки високій організованості своєї вдачі. Завдяки розважливості, що керувала не ушкоджуючи її чималими жіночими пристрастями, вона була в розсвіті своєї принади. Через три-п'ять років вона неминуче мусила погладшати, але зараз повнота була їй тільки за окрасу. Починала свою молодість Ірен із сентиментальної, гарнюньої й випащеної панночки, закоханої в ставного підпоручника. І зарученої з ним за всіма приписами релігії та звичаїв. І коли року 1919-го підпоручник цей мусів забиратися з добровільчим військом десь далі від нареченої і української землі, Ірен заприсяглася не бувати в жодному товаристві, не знати жодних розваг, не знати посмішки, аж поки він не повернеться. Цілий рік вона витримала цю страшну обітницю противно основним нахилам її темпераменту, а потім за якийсь тиждень зійшлася з одним здоровим і хитромудрим хлопцем, який без певного минулого, але з цілком певними намірами взявся працювати в постачанні. Іран промандрувала з ним два роки по всяких усюдах. У селах і містах, де кидано її коханця, що тримав свою милу, не грабуючи способами в теплі й великих на той час достатках. Коли ж кінець кінцем цього пройду розстріляно за вироком рев трибуналу, не вельми за ним пошкодувала, кочове життя їй набридло, й однаково не показувало надалі перспектив, тож і визнала вона завчасне і доречне знову пристати до батьківського дому. Голодного й холодного за військового комунізму, а тепер збадьорілого й підлатаного в перших подихах непи. Прикрих спогадів про це мандрівництво в Ірен не лишилося свій вчинок вона цілком виправдовувала молодістю та обставинами і була навіть певна, що теж віддала данину революції. Незважаючи на всі пригоди, вона вернулась врівноваженою, досвідченою жінкою. Що тільки зовні зберегла подібність із колишньою ажурною панною. Пригоди вплинули на неї позитивно, вони розвинули її й усталили, а разом з тим вона й репутації своєї не втратила, бо мати зуміла зберегти дочину таємницю, прикривши її правдоподібною версією про гостювання в тітки аж у Сибіру, де казала вона не почувалось голоду, і молодій дівчині безпечніше було прожити лихоліття. Ірен дуже легко могла підтримувати цю казку, бо хвилі постачання носили її і по Сибіру. Навіть батько її, професор, якого мати на поводку водила, не міг би точно відповісти, що саме було ці три роки з його любою Ірою. А в інтимних розмовах з матір'ю вся ця історія фігурувала під делікатною назвою Першого заміща. Потім того ще одна пригода трапилася Ірен. Але про неї сама мати тільки невиразно могла здогадуватись у кімнаті, що тепер призначалась Юрієві Олександровичу Славенку, жив років зо два тому якийсь студент медик, зуготом він вибрався. Тим часом професор Маркевич відпустив останнього хворого, скинув халата і востаннє вимив руки. Потім узяв зі столу слугову трубку, машинально поклав її в жилетну кишеню, лишивши розкидом на столі шматки паперу, картки, де записував хворих, та співдесятка олівців, якими писав рецепти, і підійшов до шеренги україн-лісівських засклених шав, що стояли з книжками попід стіною. Тут він постояв з хвилину, замислившись, але, зрештою, махнув рукою і весело вийшов з кабінету. Вперед вітальні – Покоївка підтирала після пацієнтів підлогу, і професор, ідучи, озвався до неї. Ну що, кінчили палагії? Чудово. В їдальні вже кипів і булькав самовар. Ірена вийшла з своєї кімнати і розставляла на столі чайне накриття, бо за звичаєм професорського дому вечірній чай був у обов'язках молодої господині. Добрий вечір, мої любі, сказав професор, сяючи. Мої хороші, якся маємо, га? Чудово, чудово. Він поцілував руку дружині, що поцілувала його в голову, і навпаки, руку йому поцілувала дочка, а він її в скроню. Це теж був обов'язковий ритуал, що повторювався щоразу, вранці й увечері, коли професор з'являвся в родинному колі. А ще він пригорнув дочку до себе і знову захоплено спитав як ся має, Мой Русю, моє те серденько. О, ти виглядаєш чудово. Старший син його загинув ще на імперіалістичній війні, другий син, захопившись ідеєю поновлення Росії, був забитий під Києвом 1919 року, і тепер дочка лишалася єдиним нащадком професора, єдиною метою його батьківського захоплення. Дякую, тато! Відповіла Ірен. Ну, чаю, чаю. скрикнув професор. Ірусь, усе на місці. Чай був улюбленим напоєм професора і, власне, єдиною його розвагою. Обідати йому за справами доводилось завжди похабцем, а ввечері він міг порозкошувати коло столу, випиваючи, як правило, чотири шклянки чаю. До того ж конче гарячого. Для цього на таці стояв чепурний кошик з десятком вуглин. Який підкидалися щепцями в самовар, щоб підтримати його в стані кипіння. Зараз прийде Юрій Олександрович, озвалася мати. Зачекай Степане Григоровичу, хвилину. Юрій Олександрович, о, давно не бачив. Чудовий розмовник, сказав професор. Що за голова? Блискучий розум, але Ірусю, золотко моє, доглянь самовара, щоб не прохолов. Справді. За якусь хвилину пролунав дзвінок і з'явився Юрій Олександрович Славенко, високий, чорнявий молодик, рівно зачісаний, з довгастим енергійним обличчям. Він привітався, поцілував жінкам руки, а професорову руку міцно потиснув Оселач. скрикнув Степан Григорович. Чудово, зараз питимемо чай. Сідайте, прошу вас. Чай у вашому домі, професоре, стоїть поза всякою конкуренцією. Сказав Славенко. Він незрівнянний своїм ароматом і прозорістю. Безперечно, господиня знає секрет, додав він, глянувши на Ірен. Вдома я про такий чай не можу навіть мріяти. Моя рабиня частує мене таким пілом, від якого, зрештою, можна дістати перекруту кишкового. Хеге. засміявся професор. Та, мабуть, ще й холодним. Це не вигода холостяцького життя. Зауважила мати. Мамо, присунь мені цукор, з притиском сказала Ірен. Прошу, Юрію Олександровичу. Дякую, промовив той, беручи шклянку. А надто зараз не відмовлюсь від шклянки гарного чаю. У мене справді в горлі пересохло. Ви після лекції? спитала Ірен. Прошу, тато. Ірусь, ти молодець у мене, сказав професор. Ні, де там, відповів Славенко. Власне, є таке з лекції, але уявіть собі, з лекції українізації. Невже. здивовано скрикнув професор. Яке безглуздя, сказала мати. Це ж заваджає вашій роботі. Уже три місяці, сказав Славенко. Не заздрю вам, сказала Ірен. Я сам собі не заздрю, сміючись, промовив Славенко. Але що поробиш? Я підходжу до цієї справи цілком розумово, треба ж було колись вивчати політграмоту, яка, звичайно, і для мене особисто, і для біологічної хемії абсолютно не потрібна. Тепер українська мова, і я не певен, чи задля громадської користи нам не доведеться вивчати, наприклад, куховарської справи? Коли всі куховарки керуватимуть державою, сказала Ірен. А тож ви цілком мене зрозуміли. Проблема куховарки стоїть у нас дуже гостро. Зрештою, зовсім природна річ. Живемо ми неминуче в певних обставинах, і цим обставинам мусимо щось сплачувати. Марусю, раптом звернувся професор до дружини, я забув тобі серденько сказати на нас близько тисячі карбованців прибуткового податку наклали. То це треба негайно опротестувати, півголосом промовила вона. Я не маю найменшого сумніву далі Славенко, що найближчого часу, принаймні в науковій галузі, мовна проблема буде радикально розв'язана. Це дуже дивно, але мусимо визнати, що після кількох століть розвою зараз для нас, учених, середньовіччя з єдиною латинською мовою є поступовий ідеал. Звичайно, ми повинні прагнути до нової, простої і сконденсованої мови. Яка відповідала б нашим розумовим потребам, сучасні мови, в тому числі й наша російська, занадто зіпсовані літературою, занадто переобтяжені синонімами, неприпущенними в науковій роботі. Есперанто мене дуже цікавить, і я вже добре засвоїв його заразом з українською мовою. Я проти есперанто, заявив професор. Ірусь, ще шкляночку. Але це, зрештою, неможливе, професоре. Ви повинні мене зрозуміти. В своїй галузі я майже нічого не маю російською мовою. Я мусив вивчати німецьку, англійську і французьку. Торік, на замовлення шовктреста я опрацював деякі питання з шовківництва і мусив вивчати ще й італійську. Ви бачите, як нас душать, сказала мати. Тисячу карбованців податку. Тисячу карбованців! Юрій Олександрович увічливо посміхнувся. Так, це велика прикрість, промовив він до матері. Ще більша може прикрість те, що певна матеріальна забезпеченість зробилася в нас невід'ємною прикметою, мені чи якихось зайвих п'ятсот карбованців, здобутих до того ж чесною працею. Починаєш незручно себе почувати, починаєш таїтися з цим своїм невеличким достатком. Ми ще не вижили психології військового комунізму. Ми одягаємось, наприклад, гірше, ніж могли подягатися, силкуємось якнайскромніше встаткуватися, і щороку прибіднюємось. Пристойне вбрання вважається в нас за непристойну розкіш. І я знаю багатьох, хто й досі ще не виліз із жахливої толстовки. Бо кожен ледер має право крикнути тобі то Непман. сказала мати. В соціалістичній країні. Панує психологія жебраків, зауважила Ірен. Ви хочете щось сказати, професоре? спитав Славенко. Е, та дивіться, ваш чай уже зовсім прохолов. Після першої шклянки, швидко випитої, професор зробив перепочинок, копирсався в зубах, посміхався, бурмотів чудово і переходив у грайливий настрій. І все таки, незважаючи на ці прикрості нашої доби, вів Славенко. Я мушу категорично висловитись за неї. Він хоче потрапити. Він хоче потрапити до міськради. скрикнув сміючись, професор. Татко, не пустуй. з докором мовила Ірен. Ви помиляєтесь, професоре, відповів Славенко. «Громадське навантаження я теж залічую до великих прикростів нашої доби. Але я бачу і її незрівнянні прикмети доба так званої диктатури пролетаріату є насправді доба боротьби розуму за абсолютну першість. Він на мить спинився, немов даючи усвідомити враження від своїх слів, а потім заговорив трохи міцнішим голосом, з неприємними нотками самовпевненості, тим голосом, яким читав лекції студентам. І коли це зрозуміти, тоді в іншому світлі стане перед нами справа хоча б з тим самим достатком. Влада речі над людиною це найганебніша влада, найбільша перешкода до перемоги розуму. Щоб побороти її, треба було річ скомпрометувати, принизити достаток у психології цілого громадянства. І коли зараз, купуючи чергове вбрання, ви не почуваєте вже чистої радости, коли ваше чуття від придбання речі вже подвоєне, то це перший удар по віковічній владі матеріального її треба зруйнувати. Людність загине, якщо їй не пощастить сконцентрувати усі свої сили у вищих, розумових сферах діяльності. Нова людина буде байдужа до кольору вбрання й до смаку їжі, та зате знатиме смак розумової радости. Новий побут полягатиме в суворому спрощенні всіх матеріальних та чуттєвих потреб. Тут досить буде статистики і розподілу людина втратить до них інтерес, бо зійде на вищий поверх свого існування, вона більше буде жити духовним і менше матеріальним. От у чим я вбачаю справжній поступ людськості, що підлягає необлаганному економічному рушієві. Земна людськість зростає. І кожного нового зайду на землі треба нагодувати, одягти, узути, й узути. Зріст людськостей обмеженість ресурсів нашої планети оці два чинники об'єктивно ведуть нас до перемоги розуму чи, як кажуть тепер, до комунізму. Степане Григоровичу, хоча б гостя посоромився. скрикнула стара професорова. Славетний терапевт, що до нього лікуватись їздили з усього Союзу, в нападі безпосередньої радости влучив дружині хлібною кулькою просто в ніс. Га. засміявся він. І Русько, серденько, цукро мені. Так із вас завзятий комуніст? лагідно запитала Ірен, подаючи цукор. «А тож?» – відповів Славенко. Я почуваю себе цілком пристосованим до життя в комуністичній громаді. На жаль, це справа дуже далекого майбутнього, хоч подих його вже зараз почувається. Передовсім до розумових інтересів покликано широкі маси, які жили досі нікчемним тваринним побутом. Науку звільнено від усяких ідеалістичних забобонів, поставлено їй виразну і високу мету. Безпосередньо служити людям у боротьбі з природою. Від цього правда потерпіли деякі псевдонауки, як от історія літератури й інші до неї подібні, які зведено на другорядну роль супроти точних наук, що творять й пожиточні цінності. Я, зрештою, навіть не розумію, як взагалі література розумію тут літературу не наукову могла стати об'єктом дослідження щоправда. Звернувся він до Ірен. Ви тут зо мною не погодитесь, ви читаєте балетристику, любите мистецтво. А тож, тут маємо трохи різні смаки, посміхнулась Ірен. Але Ірен не так багато й читає, зауважила мати. Я це цілком розумію, і, коли хочете, виправдовую, сказав Славенко. А літератори наші пищать сказав професор, беручи улюблене тістечко Наполеон. У мене лікується один від виразки шлункової, чудовий хлопець так каже, що заїдає їх, якесь замовлення заїдає. Причина розпочу, що охопив, скільки відомо мені, найкращих представників літератури, сказав Славенко, полягає в тому, що література і мистецтво взагалі не спроможні вже своїми способами виконувати соціалістичне замовлення тож!» – він так і сказав соціалістичне замовлення. скрикнув професор. Соціалістичне замовлення, тобто відбивати дух нашої доби, провадив Славенко, злегка вклонившись, професорові. Його може виконати тільки наука. Зрештою, мистецтво постало як наслідок нерозуміння природи й життя. Це нерозуміння митець переносить не розв'язуючи в художній твір, дістаючи в цьому ілюзорне заспокоєння, якого зазнають і ті, хто в тій чи тій формі цей твір сприймає відтворити нерозуміння, а не знищити його. От противно науці основна прикмета мистецтва. Звичайно, воно промовляє ще до нашої відсталості, до нашої неорганізованості, що ми взяли в спадок від минулої півкультури. І що в нас цілком зрозуміла і виправдана, як я й казав вам, Ірен, але це в нас, інтелігентах, що мусили перетравити так звану буржуазну цивілізацію, яка суттю своєю є тільки переходовий ступінь до справжньої цивілізації, і зовсім незрозуміла річ, коли дехто підтримує теорію нового мистецтва, мистецтво для робітничої кляси. Ах, ці письменники надзвичайно нудно пишуть. Сказала Ірен, я теж не підтримую їхньої теорії, інакше вони й не можуть писати. Це залежить не від їхньої нездарності, а від цілком об'єктивних причин. Вони є жертва непрощенної традиції, вони чинять замах із нікчемними засобами нова робітнича кляса, чи сказати точніше, новий пагінець людськості, що зростає за загальними законами еволюції. І, зокрема, за законами Євгеніки, якраз і мусить визначатися високим щаблем духовної організованості, який виключає потребу мистецтва. Робітничу клясу, нових людей, надзвичайно влучно схарактеризував Кайзерлінг в одній з своїх робіт нова людина, на його думку, є тип шофера, простий, бадьорий і взброєний практичними, власне, технічними знаннями на Заході справді. Є мода на шоферів, зауважила Ірен. Вона має, як бачите, глибші підвалини, сказав Славенко. Я цілком пристаю на чудове кайзерлінгове визначення, яке з одного боку поширює наше щоденне розуміння робітничої кляси, як носія нових ідеалів, бо тип шофера включає в себе все поступове від робітника заводу до працівника науки. Але з другого боку і звужує його, відтинаючи міщанські елементи робітництва, які треба визнати за чималі, хоч би на підставі зацікавлення красним письменством, бо мистецтво для людини вищої організації є такий самий анахронізм, як і ворожіння на кавній Гущі. Геге. засміявся професор. Марія Миколаївна теж посміхнулась, і мені дуже приємно відзначати вів Славенко що всередині самого мистецтва зароджується його заперечення, певна частина митців дійшла вже до розуміння нікчемності мистецтва в наш час і підносить гасло звести його до ролі спорту. Цих піонерів я щиро вітаю, бо тільки спорт і наука можуть відродити людськість. Моє зауваження про мистецтво, додав він, можуть видатись занадто загальними, бо ґрунтуються на уривкових відомостях. Але вони цілком випливають з моєї концепції нової людини і зверхності ролі розуму за нашої доби. Зверніть увагу на наше прагнення зорганізувати час, зорганізувати відпочинок, роботу і примат розуму в нашій психології стане вам цілком очевидний раціоналізація не тільки виробництва, а й цілого життя це є високе гасло нашої доби. В цьому розумінні ми йдемо за заповітами великої французької революції, ступаємо в сліди великого Робесп'єра, що над гільотиною підніс культ богині розуму. Звичайно, ми відмовляємось від смішних зовнішніх атрибутів цього культу, ми занадто вже виросли для цього, але Робесп'єрова спроба. Хай навіть проти нашого розгону дитяча становить як це? Ви маєте допомогти мені поетично висловитись. Раптом звернувся він, посміхаючись до молодої господині. Я хотів ужити тут музичного терміну, яким означають вступ до опери, увертюра, сказала Ірен. Дуже дякую. Отже, становить увертюру до великої опери розуму оце ті міркування, що примиряють мене з невигодами нашого життя, які походять здебільшого від консервативності нашої психіки. Та да ми вже всі чудово примирились, сказав професор. Я не примирюсь, не можу. скрикнула Марія Миколаївна, згадавши санів, яких загибель вона призвичайилась ставити на карп большевізмові, дарма що один з них поліг на імперіалістичній війні. Ти надто нервова, мамо, холодно промовила Ірен. Всю мить на дверях з'явилась Палагія. Там по вас, Степане Григоровичу, приїхали, сказала вона. Е, так, так. скрикнув професор. Я й забув, у мене консиліум о восьмій. Ви бачите, я навіть чаю не напився. Іду, іду. крикнув він пелагеї. Чудово, Марусю. звернувся він до дружини. «Наготуй мені, знаєш, літературу про шлункові хвороби і торішні мої записки підбери. Завтра лекція. У вас незрівнянна дружина сказав Юрій Олександрович, прощаючись із ним. Вона й лекцію за мене прочитає. Чудова. Іду, іду!» крикнув ще раз професор і вибіг, чи певніше викотився з кімнати, бо кусенький був і товстий. Жінка повинна бути помічником своєму чоловікові, так мене виховано, і так я виховувала. Мамо, піди доглянь, щоб батько не забув чого, сказала Ірен. Хочете ще чаю, Юрію Олександровичу? спитала Ірен, коли вони залишились на самоті. Ні, дуже дякую, сказав Славенко. Я волю би краще попросити, щоб ви заграли щось. А, ага, ворог мистецтва, ви любите музику? Кожен має свої хибкості, Ірен. У вітальні Ірен сіла до роялю, а Славенко вигідно пірнув у м'який фотель. Дозволите курити? спитав він, добуваючи шкіряного цигарника. Прошу. відповіла господиня, розгортаючи вальси Шопена. Славенко не розумів музики і не почував великої потреби її слухати, але в домі професора Маркевича він виявляв деяку пошану до цього мистецтва з двох важливих міркувань передусім це тішило Ірен, по друге, усувало йому потребу з нею на самоті говорити. Він почував, що їхнє знайомство дійшло вже до того ступня, коли взаємини повинні бути з'ясовані, але відкладав надалі остаточну розмову, хоч для себе цю справу вже остаточно вирішив. Ірен, він був певен також розв'язала її, але тільки мовчазна згода була між ними, а жодного слова про шлюб чи тим більше про кохання ще не сказано. Знову таки дві причини зумовлювали його зволікання. Насамперед робота його не була ще скінчена, а крім того, десь спота йому все таки не хотілось зміняти свого холостяцького всистематизованого систематизованого життя це, зрештою, великий клопіт, думав він про шлюб. Потім, звичайно, все знову внормувалося б, але треба було зламати попередній побут, і в цьому була непоборна прикрість. Юрій Олександрович чудово уявляв собі, як розподілятиметься його майбутня доба в подружньому житті, добре знав, у якій кімнаті він тут житиме, навіть прикинув уже, як розташувати в ній свої книжки. А проте нехідь до кардинальної зміни звиклого оточення весь час його стримувала як не як, а йому доведеться виконувати зовнішні родинні функції, до яких треба буде звикати. Щодня, наприклад, він бачитиметься і муситиме розмовляти з її батьками, які його аж ніяк не цікавили. Але забрати Ірен з батьківського дому, шукати нове помешкання і устатковувати його, було б йому ще страшнішими тортурами. Нічого не вдієш, ось роботу, то й оженюся, подумав він, пускаючи дим. Власне, Юрій Олександрович уже всі питання розв'язав, крім статтєвого. За юнацьких років він, як і чимало юнаків, задовольняв свої молоді потреби самостійно, а до жінок почував острах і зневагу. Потім, трохи змужнівши, поборов у собі цю звичку тільки через шкідливість її і довгий час жив зі своєю робітницею, яка через невимогливість свою не ставила йому жодних претензій. Абсолютно не зв'язувала його, отже й не заваджила йому в науковій праці, де він хутко поступував. Навпаки, вона навіть посередньо допомагала науці, дбаючи про вигоди молодого вченого, але непередбачені родинні обставини покликали хатню робітницю назад на село, звідки вона була приїхала, Юрій Олександрович лишився без жіночої підтримки. Тоді він вирішив до цього питання вже не вертатись. Я вже не молодий, йому було тоді 29 років, подумав він, життя моє визначене і виповнене, спробую обійтися без цих дурниць. Він запровадив суворий режим фізкультуру, обливання і так протримався цілий рік, досі найблискучіший рік своєї наукової кар'єри. Але бажання від такого режиму не тільки не вщухли, а навпаки, потай зміцніли і раптом об'явились у загрозливій формі. Юрій Олександрович підпав душевному томленню, загальна невдоволеність почала його мучити, і сон його зробився неспокійний, з'явились навіть легенькі кошмари. Що за чорт, подумав він, такий дріб'язок заваджає мені спокійно працювати. І в нападі легковажностей. Він сам для себе несподівано вчинив за традицією замах на свою нову покоївку, що приходила вранці прибирати йому помешкання, гріти чай і виконувати різні доручення, але дістав серйозного откоша. Геть Гець він вирішив порадитись зі своєю старенькою матір'ю, що самотньо жила на Подолі, і який він щомісяця акуратно висилав гроші поштою, а сам не з'являвся по півроку, і її до себе допускав неохоче. Старенька мати страшенно зраділа з його візити, а крім того, з довіри до себе від сина, якого вона звикла незаперечно божествити. Цілковита його одвертість у такій інтимній справі дуже потішила її. Розумію, розумію, Юрочко, сказала вона, оженитися тобі треба, от що. Я сам гадаю, що це буде найраціональніша рада, відповів син, походжаючи по хаті. Але з ким? Ох, не знаю я жінок твого кола. Я сам їх не знаю, але я міркував собі, може, краще одружитись з якоюсь куховаркою, тобто простою жінкою, без ніяких претензій, яка б не дуже заваджала мені. Тут, на Подолі, певно, знайшлася б така. Як ти думаєш, мамо? Та воно з простою, звісно, менше мороки. Тільки ж там діти підуть, і люди у вас буватимуть. Ну, з дітьми ми ще будем подивитись, як кажуть, а от із знайомими вийде справді незручно. Скільки ще забобонів, мамо? Ну, гаразд, сам пошукаю. Він довго розважав. І не добрав нічого кращого, як одвідувати концерти та вечірки в домі вчених, де пристойно було з'являтись і де, крім самих вчених, великою кількістю бували їхні родини. Там він познайомився з Ірен, яка йому сподобалась, і відразу видалась відповідною на ролю серйозної, розумної і привабливої дружини. Вона відповіла йому мовчазною згодою, і відтоді Юрій Олександрович відчув величезне полегшення. Тепер він мав що відповісти своїм розбурханим чуттям, і вони, як це часто з людськими чуттями буває, ускромнились від поважної перспективи майбутнього заспокоєння. Вона справді цікава, подумав він, дивлячись крізь звоє тютюнового диму на освітлений профіль Ірен, добре було б зараз підійти і так обійняти її, але тоді треба було б говорити про одруження». Відкладімо, ви ще не заснули? спитала музикантка. Заснути? Та я зачарований вашим виконанням Ірен. Вона заграла ще Мендельсона й Чайковського, яких Славенко не відрізняв, потім обернулася до нього і спитала: Ви ще маєте час? На жаль, ще маю тільки п'ять хвилин, відповів Славенко, глянувши на годинника. То симфонію Гріга, яку я вивчила, зграю вам іншим разом, сказала Ірен, сідаючи коло нього. Прошу це, Арку, як посувається ваша робота? Я цілком з нею вдоволений, сказав молодий вчений. Чергова серія проб кінчається цими днями. Вона трохи затрималась через невстаткованість нашої лабораторії. Наступну серію, безпосередньо з попередньою зв'язану. Гадаю, розпочати зразу ж. Потім того, Ірен, я збираюсь зробити перерву. Хочу влаштувати деякі важливі особисті справи. А ця нова серія довго триватиме? Максимум півроку. Я не буду вас затримувати, Юрію Олександровичу, хоч ви знаєте, ваше товариство мені дуже приємне, сказала Ірен, підводячись. Як і ваше мені. Відповів Славенко, але наука Ірен сувора. Щоб опанувати її, треба стати її рабом, треба віддати їй весь час і всі думки. Задля неї доводиться раз у раз поступатися собою. Помиляється той, що шукає золотої середини між наукою й собою. Він здрібнює себе, не збагачуючи й науки. Якщо час не терпить, то ви можете й не заходити до нас так часто. Тепло сказала Ірен, не почувайте над собою цього обов'язку, ви завжди можете протелефонувати. Я високо ціную вашу увагу до себе, сказав Славенко, цілуючи їй руку на прощання. Повірте, Ірен, відколи ми познайомились, я відчув себе міцнішим у праці. До мене вернувся спокій, що мене був покинув. Ви зробились моїм добрим генієм, якого я ні за що не хочу втратити. Коли він пішов, до вітальні тихо вступила Марія Миколаївна. Він знову нічого не сказав тобі? сумовито спитала мати. Він сказав усе, що мені треба, відповіла дочка.